9 година. Заман в ефірі. 1 грудня, 1373-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. Віджіє Кашка вбита окупантами Криму. Плакат з таким написом побачила Москва. Учасники російської ініціативи «Стратегія-30» провели черговий день політзека. На вулиці Москви вони вийшли на одиночні пікети на підтримку українських і, зокрема, кримських бранців Кремля. Активісти тримали в руках плакати з іменами політв'язнів, яким за свободу слова і совісті російська влада шиє тероризм та екстремізм. Мы соболезнуем крымско-татарскому народу и выражаем уверенность, что преступники, повинные в таких вот злодеяниях, они будут наказаны. В том числе сработают и персональные санкции, которые коснутся самых высоких кремлевских руководителей, включая Путина. Я сегодня здесь нахожусь с одиночным пикетом. Мы требуем свободы и выражаем свое несогласие с репрессиями властей. Главные террористы – это те, кто развязал войну в Украине. Это начиная от Путина до всяких Стрелковых, Плотницких и так далее. Вот они главные экстремисты и террористы. Проблему геноциду кримсько-татарського народу вчергове обговорили на міжнародній арені. Посилення репресій, тиск, арешти та вбивства активістів, ветеранів національного руху кримських татар – такі питання порушили на форумі ООН члени Меджлісу. Форум ООН з прав людини тривав 3 дні у Женеві. Там мав взяти участь батько ув'язненого у Криму активіста Бекір Дегерменджі. Проте за тиждень до початку форуму його самого силовики затримали за надуманою справою і запроторили у СІЗО. Про дії окупантів у Криму, що грубо порушують статті Декларації ООН про права корінних народів, Загальної декларації ООН про права людини і 4-ту Женевську конвенцію, делегатом форуму розповів член Меджлісу Ескендер Барієв. Мы знаем ту трагическую дальнейшую судьбу Бекира Ага, который сам оказался в застенках ФСБ. Но при всем том, мы там, находясь, говорили о том, что Бекир Дегерменджи не смог приехать только из-за того, что он оказался в застенках ФСБ. На самом деле на таких форумах участвуют люди, которые социально активные, которые являются экспертами, которые являются, скажем, влиятельными людьми у себя в регионах. И поэтому любое новое знакомство, любой новый контакт, любая новая поддержка – это очень важный шаг для оккупации Крыма и к защите прав человека в Крыму. Ільмі Умеров не знає, на яких умовах його та Ахтема Чийгоза звільнили з ув'язнення в окупованому Криму. Заступник голови Меджлісу каже, що їм не повідомляли жодних подробиць переговорів Путіна та Ердогана. Водночас російський адвокат Марк Фейгін допускає, що на президентському рівні вирішувалося питання обміну Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова на російських шпигунів. Путин и Кремль, так сказать, никогда в одностороннем порядке ничего не делают. Это совершенно торгашеская психология, равноценности обмена или там, я не знаю, баланса какого-то. Нет. Делается исходя из политического интереса. Эти нуждаются в своих оперативниках, а, так сказать, Эрдоган, конечно, в силу интересов именно в Турции перед важной частью, составляющей частью крымских татар общины в Турции, конечно, ему важно показать, что он судьбой крымских татар в Крыму, которых преследуют по политическим мотивам, озабочен. Напередодні турецькі ЗМІ повідомили, що їхній президент Реджеп Таїп Ердоган домовився з очільником Кремля про звільнення лідерів кримсько-татарського народу в обмін на поступку. Нібито Анкара видала Москві 2 підозрюваних у шпигунстві громадян Росії. 10 екс-депутатів з Криму в Україні судитимуть за державну зраду. Щоправда, заочно. Їхні справи прокуратура Автономної Республіки Крим вже передала до суду. Йдеться про колишніх депутатів Севастопольської міської ради. У сторони обвинувачення є беззаперечні докази того, що у березні 2014 року вони сприяли анексії Криму, а саме підтримали рішення Кримської Верховної Ради Криму щодо проведення референдуму, результатом якого і стала тимчасова окупація півострову. Прокуратура зазначає, за державну зраду екс-депутатам загрожує до 15 років тюрми.
Троє людей і досі у тяжкому стані після вибуху у Нікопольському суді. Двоє підсудних і одна цивільна жінка перебувають у лікарні. Напередодні чоловік на ім'я Руслан Тапаєв кинув у залі суду гранату у бік клітки з 3 підсудними, вбивши одного з них. А потім другою гранатою підірвав себе. Тапаєв виступав у суді в якості потерпілого. Слухали справу про навмисне вбивство його сина Різвана. Тапаєва-молодшого застрелили торік у лютому. Гранати його батько дістав після того, як у суді оголосили про чергове перенесення засідання. Поліція головним мотивом Руслана Тапаєва вважає помсту. Знову за ґратами. Директору дитячого табору «Вікторія» Петросу Саркісяну суд переглянув запобіжний захід і взяв під варту. Прокурори звернулись в апеляційну інстанцію, бо були не згодні з рішенням Феміди. Тоді директор вніс заставу у 128 тисяч гривень і вийшов на волю. Суддів переконали докази прокурорів, що саме керівник табору порушив правила пожежної безпеки, що спричинило загибель 3 дітей. До того ж, перебуваючи на волі, Петрос Саркісян міг тиснути на свідків. Тепер він не може вийти під заставу і пробуде в СІЗО до середини січня. Трагедія сталася у вересні. У корпусі табору, який вигорів вщент, знаходилось 42 дитини. 3 дівчинки загинули. То, что его отстранили от должности, это не означает, что он не может заходить на территорию лагеря. Это не означает, что он не может общаться с теми сотрудниками, с которыми он вчера руководил и вчера выдавал зарплату, с которыми он делил незаконно полученные зарплаты с тех платежных карточек на подставные лица. Якщо Росія повернеться у ПАРЄ, це буде ляпасом по довірі до Ради Європи. Так різко міністр закордонних справ України Павло Клімкін відреагував на нещодавний виступ генсека Ради Європи на захист Росії. Турборн Ягланд заявляв про необхідність повернення російської делегації у ПАРЄ, мотивуючи це тим, що інакше росіяни не зможуть отримати захисту в Європейському суді з прав людини. Україна ж вважає це блефом, оскільки Москва раніше заявила, що вироки цього суду їй не вказівка. У свою чергу, віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе такий демарш Ради Європи пояснює втомою європейців від постійних зусиль щодо припинення російської агресії. Санкції Ради Європи полягають в тому, що російська делегація в парламентській асамблеї Ради Європи не має права голосувати. Виключити її зовсім не можна через процедури. Ми вважаємо, що це правильно не лише з політичної точки зору, а й моральної. Оскільки російський парламент, який голосував за окупацію Криму, не має ні політичного, ні морального права перебувати в парламентській асамблеї Ради Європи. Втома є насамперед від певної такої немочі з боку тих зусиль, які протягом цих років робилися Європейським Союзом, зокрема, щодо протидії російській агресії проти України. Дедалі більше в деяких країнах деякими окремими політичними силами активно роздмухується питання тих втрат фінансових, які вони мають в зв'язку з тим, що продовжуються санкції, а ось вони нічого не дають. США і Німеччина одностайно підтримують ведення миротворців ООН на Донбас. На цьому наголосив глава німецької МЗС Зігмар Габріель. За його словами, блакитні шоломи повинні гарантувати повагу угоди про припинення вогню і виведення важкого озброєння з Донбасу. Для цього потрібен надійний мандат Ради безпеки ООН. Водночас, як зазначив німецький політик, розбіжності щодо миротворчої місії існують з Росією. Сполучені Штати виступають за те, щоб в її складі не було росіян. Москва з цим не згодна. На лінії фронту. Так короткотермінно. Волонтерську премію «Євромайдан СОС» отримав кримсько-татарський політв'язень. Це Марлен Асанов, якого ФСБ затримала під час масових обшуків в Криму 11 жовтня. Тепер окупанти фабрикують йому справу про тероризм. Марлена Асанова тримають у кримському СІЗО, і він ще не знає про те, що на материку став лауреатом волонтерської премії. За нього нагороду отримували друзі. Цьогорічної відзнаки є Марлен Асанов, кримський татарин.
Украина оценила крымского татарина, оценила борьбу крымских татар, именно ненасильственную борьбу за свои права и свободу. А Украина оценила человека, который действительно, будучи простым крымским татарином, пытался сделать все, чтобы оказать помощь и не оставить в беде детей, которые остались без кормильцев. Я думаю, що він це почує, цю підтримку, і це допоможе йому там витримати все, те, що на нього, на його плечі, зараз впало. Це все, що встигаємо розповісти на цю мить. Оновлений випуск «Заман» дивіться вже об 11 годині. Зараз ефір на АТР продовжить програма «Сава». Залишайтеся з нами.